Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі «Кіровоград». Тема дня до вашої уваги. І в нашій студії сьогодні Геннадій Солдецький, представник благодійного фонду Станіслава Березкіна «Добротвір». Доброго вечора, Геннадію. Доброго вечора. Нашим глядачам я поясню, що ви і є та людина, яка супроводжувала вантаж на корабель «Кіровоград» від Станіслава Березкіна. Було, ми вже розповідали вам про це в новинах, організовано такий благодійний вантаж, який дістався вже нарешті корабля «Кіровоград», так? Отже, Геннадій, про що саме просили вас з корабля «Кіровоград», чим саме ви завантажили автомобіль і чи були якісь особливі побажання, в чому найбільша потреба була моряків? Ну, моряки, вони скромні, вони нічого конкретно не просили, просили якщо, і по можливості передати щось. Щось ми передали, це крупи, це тушенки, консерви, колбаси, ну, от печенье, чай, кофе. То, що от таке необхідне. А чому виникла взагалі необхідність у цьому вантажі? Чому немає довольства на кораблі? Ну, як нам сказали, то у них продуктів питання хватало лише тільки на 2 дні. Ну, таких основних продуктів питання, то є жири, непосредственно от, то, чим необхідно питатися моряку на флоті. А чому перестали забезпечувати всім необхідним? Про це ви знаєте? Ні, не знаю, і не уточняв. Угу. Як зустріли вашу ініціативу, от коли ви вперше зателефонували, я не знаю, з ким ви мали контакт найперший, що вам відповіли на таку контакт ініціативу? Контакт я мав непосредственно з командиром корабля, з Володимиром Олександровичем. Ну, он как бы так скептически отнесся, да, ну, если вы повезете, это хорошо, ну, вот, и, ну, долго расспрашивали про то, как там блокпосты есть, нету, на каком подъезде и как лучше проехать. Нагадайте, де саме стоїть корабель зараз? Новоозерське, СМТ Новоозерське. Угу. Це між Євпаторією і Чорноморським. Це яка відстань від Кіровограда? Скільки ви зробили кілометрів? По-моєму, 520. Ну, там не від розстояння залежить, а от іменно від прохождення цих постів. Коли ми вже виїхали з Кіровограда, я сказав, що ми вже веземо вам груз, то він, звісно, був в восторгі. І чекав кожної нашої вісточки, як ми проїжджали, як ми доїжджали і як переїжджали. От, до речі, тепер про це. Що було найскладнішим у цій мандрівці вашій? Скільки разів вас зупиняли і хто зупиняв? Саме складно це було пересечь границю Криму. Там 2 границі. Одна українська границя, вторая кримська. Блокпост недалеко від Армянська, ну там кілометр півтора десь від Армянська, від самого городка. Там, ну, там наемники стоят, там Беркут стоит, который, ну, я не знаю, как их, не буду обзывать их. Там казаки стоят, там, ну, там очень их много, и действительно было страшно. Они представники официальной Украины є на цих кордонах? Представители официальной Украины там никого нету. Коли вас зупиняли, ким вам представлялися? Они не представляются. Они просто останавливают. Як це відбувається? А нас остановили. Нам предложили выйти из автомобиля, обыскали полностью кабину, обыскали наши личные вещи. У меня нашли в рюкзаке блокнот, перечитали последние 3 страницы записей. Удалили, я ехал с регистратором, пытался чего-нибудь снять. У меня четко удалили все записи, снятые до поста. Проверили груз, груз проверяли тщательно, потому что мы ехали под эгидой Красного Креста, и один из наемников, один из людей в зеленой форме, эти зеленые человечки так называемые, он подошел, мы сказали, что мы с Красного Креста, не могли бы мы проехать, он, да никуда вы не поедете, пока мы не проверим груз. И вообще знаю, я поездил по миру и знаю ваш Красный Крест. Ну, люди, которые ездят по миру, они не служат срочную службу или контрактную службу. Но при этом они не кажут, что они військові из России, или військові из іншої країни, чи військові вони взагалі. Там чётко русский, там чётко русский акцент. Ну, его невозможно с кем-то спутать. Як перевіряли вантаж? Тобто все ви вантажували? 12 тонн, наскільки я знаю. 12 тонн, да. 2 человека залезли в кузов, и они попросили, они сначала проверяли, потом попросили уже непосредственно штык-нож и шомпул. Штык-ножом и шомпулом они разрывали мешки, разрывали коробки, вставляли, проверяли. Ну, такой вот вам досмотр. Пояснили на предмет чего так ретельно оглядают ваш вантаж? Чтобы мы ничего лишнего не завезли. Что лишнее, они не сказали.
Скажіть, як вас зустрічало місцеве населення, якщо вам доводилося спілкуватися з людьми із Криму, чи знали люди, куди ви їдете, чи доводилося вам десь зупинятися на каву, чи щось? Які настрої ви відчули? Ми, по іронії долі, да, судьби, ми обламалися. Обламалися возле людей, які проводили мітинг по поводу защиты, вот по поводу единой Украины и вывода русских войск с Крыма. Я сделал видео, и когда мы обломались, подошло два человека, они предложили нам помощь, они сказали, что он электрик, а второй, что слесарь. И вот, пожалуйста, давайте мы вам поможем, мы с удовольствием вам поможем. Это было очень приятно. То есть, ну, они даже не спрашивали, кто мы, откуда мы, куда мы едем. Товарисько зустрілося. Да, очень. Що стосується самої команди корабля «Кіровоград», які настрої там зараз? Чи вам вдалося поспілкуватися із кимось, окрім керівництва? На що налаштовані люди? Чиї вказівки вони виконують? Чиї накази? Ну, вони настроєні на війну і на перемогу. Вони сказали, що будуть стояти до останнього і присягу не придадуть. Їм надходили пропозиції скласти зброю або, скажімо, прийняти присягу на вірність іншій державі? При розмові з командиром він сказав, що іменно к кораблю ніхто не підходив. Підходили к начальнику штабу. Начальнику штабу предложили здатися, взяти під охорону склади з оружием, з боєприпасами і непосередньо кораблі, за що їм обіцяли достойную заработную плату и квартиры. Командир, начальник штаба отказался и сказал, что этого никогда не будет. И я офицер, и присяги я не приду. Є небезпека для людей там? Мається на увазі і для моряків. От чи відчували ви небезпеку для себе, коли оглядали ваш вантаж, який ви везли? Да, було страшно. У мене були документи, підписані воєнним комісаром по поводу того, щоб нам оказували содействие і допомогу. Я рад, що вони не знайшли ці документи, тому що груз би не дійшов би на місце назначення. І останнє, невідомо, як ще довго триватиме ця ситуація, чи буде ще один вантаж, і чи розповсюджується така допомога на інші судна. Які зараз дії організації, яку ви представляєте, Добротвір? Ну, коли ми туди привезли весь груз, командир сразу сказал, можно ли мы поделимся с нашими вот братьями, которые стоят рядом, с нашими кораблями. Ну, а как же, ну, только мы были только за. И он настаивал на том, что вот мы скажем, что вот нас поддерживают люди, нас поддерживает народ. Вот, что все у нас будет хорошо, за нами, ну, что нас не забывают. Що ще переказували на Велику Землю? Чи немає наміру у тих, хто зараз знаходиться в екіпажі корабля «Кіровоград», сюди свої родини перевозити на запрошення Санцуса, нашого міського? Ні, вони не збираються. Ну, во всякому випадку, наскільки я розмовляв, я з офіцерами спілкувався, вони сказали, що не збираються. Вони звикли до моря. І якщо вдруг так складеться, що їм прийдеться йти в флот, вони не знають, що робити далі. І от просили, щоб о них позаботились хоч як-небудь. А пожелали, особенно командир Владимир Александрович, щоб ми розширяли русло ріки Інгул, і вони прийдуть нам обов'язково. Дякую вам за розмову сьогодні, Геннадій. Нашим глядачам я нагадаю, що в нашій студії був Геннадій Солодецький, представник благодійного фонду Станіслава Березкіна «Добротвір». Говорили ми сьогодні про те, як в Крим доправляли вантаж благодійний для команди корабля «Кіровоград». Така була тема дня. Дякую.